Олександр Ухмановський – політтехнолог, голова Миколаївського осередку Комітету виборців України, керівник консалтингового агентства. Займається розвитком, просуванням бізнесу на території України і зарубіжжя. Його сфера – реклама, маркетинг, піар. Завжди тримає руку на пульсі головних подій світу. Ну що ж, доброго ранку. Зараз найголовніша подія в Україні, на якій ми тримаємо руку на пульсі, це безумовно вибори. Перший тур завершений, Олександр, от особисто ваші враження і коментарі. Очікувані для вас результати чи ні? Да, результати вполне ожидаемы, нічого, якоїсь сенсації не произошло, так як я і писав накануні постпрогноз, все таки произошло. Тобто ті кандидати, яких ви очікували, да, вони вийшли? Так, лісінка от по містам, да, вийшла. Тобто результати можуть відрізнятися непосередньо, то, что кто какое место занял, это вполне ожидаемо. Як ви думаєте, так очікували багато хто людей, що буде такий перший тур? Тому що якщо зазирнути в мережу Facebook, таке враження, що наче цих кандидатів не було і ніхто не уявляв, що саме вони можуть потрапити до другого туру. Як ви думаєте, чому така реакція людей сьогодні? Я думаю, що ті, хто достатньо взвішено підходив к аналізу і тот, хто мог абстрагуватися від собственних предпочтень, ті дуже багато робили точно такий же аналіз, от першу тройку називали в таком порядке, в котором она есть. Те, кто очень сильно хотел, чтобы выиграл их кандидат, и, знаете, там сам себя обманывал, да, для них этот результат неожидан. Ну, просто не надо обманывать себя. Так, ну так, хоча б, принаймні, так, самих себе. Явка миколаївців, вона була висока, 60%, якщо я не помиляюсь, там дещо більше. Це нормально, низько чи рекордно, як у деяких містах? У нас немного ніже, в принципі, в Україні немного ніже, ніж обична явка на президентських виборах. Тобто, в цілому, обично, це в 65%, якщо говорити по Україні, там ЦИК говорив о 63,5%. То есть несколько ниже, чем обычно, но это все в пределах условно с погрешности, поэтому я не вижу каких-то сенсаций с явкой. Угу. Тобто в Миколаєві нормально було, так? В Миколаєві, в Україні, ну, в Миколаєві, може бути, чуть ниже, знову таки, якщо ми беремо середній показатель 65%, то у нас, да, несколько ниже, но опять же в Україні в середньому ниже. Так, ну на спад пішло. Якщо пам'ятаю, 2010 року, от там 72% було, 2014-му 69%, якщо я не помиляюсь. Тобто дещо на спад пішли. Ну, это еще раз, это в пределах нормы. Нормально, так. Масштаб фальсифікації порушення. Чи були вони, чи настільки вони катастрофічні і масштабні, що могли вплинути на результати першого туру? Офіційна позиція Комітету избирателей України і множество всіх практично моніторингових організацій міжнародних наблюдателей говорить о том, що фальсифікації, нарушення, які могли б, які роботи були б системні і впливали б на вибір, на результат, що важливо, їх не було. Системні порушення, да, нарушения, не фальсификации в Николаеве были. Какие? Давайте дальше запомним. Системно огромная проблема, которую мы наблюдали в первую очередь, это то, что члены комиссии абсолютно незаконно, нарушая закон, требовали вкладышек ID-картам, проверяли место регистрации. То есть они фактически то, что прямо запрещено им постановить ЦВК, законом и так далее. То есть они не мали этого работать, правильно? Они просто не могли спрашивать, им запрещено. А вот это было массово. Чому? По незнанию, чи якась інша причина цього була? Я не знаю. Вы знаете, мне хочется считать, что это не системная какая-то заказуха, да, что это просто наняли некомпетентных людей. И им не пояснили, типа, да? Нет, вы знаете, это абсолютно осознанный выбор членов комиссии неграмотности. То есть это вызов системе, это я не буду читать закон. Это возникает потому, что, к сожалению, у нас есть безнаказанность, и членов комиссии, я считаю, нужно сажать, сажать, сажать и еще раз сажать. И только после этого мы можем заставить их просто читать. На самом деле закон очень простой, очень понятный. Любой человек, закончивший 3 класса церковно-приходской школы, может прочитать печатные буквы. И в законе сказано настолько просто, как это все делается, выдача бюллетеня, там, записать там, избирателя в списках, да, показать, где он расписан. Но что даже ребенок может провести выборы. То есть то, что члены комиссии
не хотели читать законы, не хотели выполнять по закону свою работу, это, наверное, их выбор. Но это, снова-таки, это не компетентность, это кандидаты в президенты виноваты в том, что подобрали таких людей. Може тоді в законі прописати, щоб вони якийсь іспит здавали, чи що, я не знаю. Комітет збирателів України і множество других організацій, да, і міжнародні інститути говорять о том, що да, в Україні пора вводити інститут профессиональных членов комиссии, которые будут получать, сдавать экзамены, проходить обучение и получать хорошую зарплату, работая на выборах от государства. Так, какие еще правопорушения были, окрім членов комиссии? Достаточно много. Есть какие-то масштабные, окрім селфи в кабинете. Масштабного не было. То есть, вот, ну, опять не впускали, не выпускали, да, наблюдателей на части комиссии после закрытия участков. Да, были, были нарушения, нарушения процедуры подсчета голосов, когда все урны одновременно вскрывались, бросались бюллетени на стол, а это должно было вскрываться по очереди, и каждый бюллетень должен браться одним членом комиссии, показываться всем и так далее. В селах, на самом деле, если мы говорим про город, в селах было очень, намного все хуже. Ага. То есть я, пользуясь случаем, передаю привет селу Парутино, где большинство избирателей пришло на участки без паспортов, им выдавали бюллетени, потому что мы друг друга знаем. Ага, так, это популярно было, так. Мы все знаем один друга. Если село Парутино будет жить плохо, то, ребята, не надо виноватить президента, это ваш выбор, наплевательское отношение к закону и праву как таковому. Вот. И я думаю, что ну, в селах всегда это проблема. То есть вот эти закрытые сообщества, мало наблюдателей со стороны чужих, которые могут пронаблюдать об'єктивно. І там, звісно, було намного все складніше. В городах проще. Так, цьому простіше. Хтось буде покараний після таких порушень? Ні. Чи так воно все залишиться? Знаємо, що один кандидат навіть зробив фотографію свого бюлетня, за кого він проголосував. Це все порозмовляють і так залишиться? Да, хоча розголошення таємниці голосування – це карна справа. 3 роки, якщо я не помиляюсь. Десь так, приблизно. Да, ну, знову-таки, безнаказаність. Олександр, що буде далі? А далі буде другий, другий тур. Чи буде щось таке цікавеньке відбуватися? Якісь, можливо, об'єднання? На жаль, у нас дуже мало часу, але все ж таки я не можу вас це не запитати. Я не можу сказати. Я думаю, що ми повинні виждати до кінця тижня, і тоді тільки буде щось ясно. Звісно, зараз буде йти торговля, хто кого підтримує із рейтингових кандидатів. Дележ, обіцяння і так далі. І це буде цікаво, як мінімум. Но сейчас все непредсказуемо. Главный вопрос, который мне задают постоянно, что, да, как закончится второй тур, я говорю, непредсказуемо. То может быть, что завоюет? Все зависит от нас. А может быть такое, что запропонуют такую сумму одному из кандидатов, там миллиарды просто, что он отмовится? Отмовиться не можно, но можно сделать какие-то заявы, такие, что снизится рейтинг. Так. Тобто навіть може бути так. І це вже обговорюється, так, і є определені, з моєї точки зрення, сигнали о тому, що ці попытки робилися вже до першого туру. Угу, навіть так. Так. Ну, все цікаво, все дуже буде цікаво, непредсказуємо. 21 квітня буде другий тур, так? Чи може бути щось таке, що він не відбудеться? Чи ЦВК не встигне, чи законом це не прописано? От він має бути 21-го, він відбуде. Він має бути. ЦВК має в основні строки оголосити результати, другий тур чітко визначений. Так, ну, Олександр, я вам щиро дякую. Це не остання наша зустріч, тому що я думаю, що найцікавіше лише тільки починається. Будемо слідкувати за перебігом передвиборчої агітації. Маємо 2 кандидати. Це Володимир Зеленський, Петро Порошенко. До речі, Зеленський лідирує і в Миколаєві, так, по голосуванні. Ну що, кого обере Україна в другому турі, побачимо. І обов'язково ще з Олександром це прокоментуємо. Обіцяйте це.